Всіх вітаю, Микола Фельдман, Альона Васильєва. Доброго дня всім, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Так, закликаю аудиторію відразу поставити лайк тих, хто нас бачить, аби якомога більше людей нас подивилося. Так працюють алгоритми Ютуба. Ми вас просимо, ви нас підтримуєте, і це просуває нас в рекомендаціях і допомагає нам створювати той самий інформаційний фронт, що здійснює свою інформаційну боротьбу на користь України у цій війні. А як справа, Альона? Как у всех. Як настрій? Как у всех в Україні. Работаем. Переживаем. Головні новини для тебе на сьогодні. Що ти так виділяєш? Что касается сейчас белорусские новости, мы можем с них начать, я кое-что собрала, да? Так. Я единственное, что, если касается Беларуси, я единственное, что хочу предупредить наших зрителей, я не раз об этом говорила, что достоверные новости по Беларуси собирать очень тяжело, потому что правдивых источников очень мало. У нас на самом деле есть пропагандистские лукашенковские СМИ, есть СМИ, которые, телеграм-каналы, которые никак не обозначены, мы не знаем, к кому они относятся, кому принадлежат. И частенько это в том числе пророссийская позиция, это могут быть бесконечные фейки. Поэтому я пользуюсь источниками, которые перепощивают сбройные силы Украины и СБУ белорусские, потому что понимаю, что это проверено разведкой. Ну и, соответственно, то что имеем, да? На сегодняшний день. Вот эти все радостные новости, как бы, которые считаются некоторыми радостными, что ушли военные в сторону Беларуси и как бы рассосались, да, и на этом все закончилось. Угу. Страны Бучи, ничего подобного. Мы сегодня в Беларуси видим, что они просто передислоцируются, они подлатывают себя, они подлечивают себя, они получают новую технику. И они опять двигаются в сторону границы с Украиной. У нас есть видео, ребятам говорю, по-моему, 46-47. Сейчас мы можем посмотреть, а я его прокомментирую. Я так разумею, можно комментировать поверх? Да, можно, да? Вот это двигается техника, да? ВСРБ проводит ротацию в приграничных регионах. Эшелон с новой техникой ездит в Гомельскую область. А 8.00 в поселке Житковичах проехал поезд, который загружался в поломки. Это все белорусские населенные пункты. По имеющейся информации, погрузку совершала 6-я механизированная бригада из Слонима. Бригада действительно хуйники. Среди техники замечены САУ-2С-1, БМП-2. Uh-huh. И наши читатели сообщают, что собрано очень много новой техники на привокзальной площади. Буквально затруднено движение, поэтому Русня стягивает технику снова Беларусь к границам. Есть, uh-huh. кстати... Да, можна да. нагадати, що Пентагон же ж заявляв буквально там два дні тому, угу. що третина російської групіровки, яка була виведена, вона націлена знову на Київ. Тобто, ну, тут те, що ти зараз кажеш, воно, ну, в принципі, на підтвердження дії того, що Пентагон заявляв. Тому, в принципі, загроза не щезає. Я б, до речі, ні, давай далі, ти продовжуй, а ми потім до загального нашої картини. Знаешь, сделаю, да, такой обзор. По поводу орков и мародерства. И те, кто прибыли в Беларусь на, так скажем, лечение. И есть такой сайт «Белорусский Гаюн». Вот, кстати говоря, так. Именно его постят ЗСУ, я почему и говорю. Он дает информацию о тех, ну, есть же партизаны, которые снимают, там присылают видео, что отправляют орки. И я думаю, что... Там килограммы
по 140 килограмм всего, по 300 килограмм унитазов, детской одежды, техники, даже включая по 300 килограмм кондиционеров на одного человека. Это то, что они вывозят с Украины. Все их номера телефона известны. Они переданы в СБУ, все их данные переданы в СБУ. У нас даже есть видео на эту тему, как уже я сейчас передам в эфирный чат. Я не знаю, может быть, это было вчера вечером, оно появилось. Все передано в службы Украины, и им уже на сегодняшний день дозваниваются. Некоторым у нас есть видео, аудиозвонок одному из орков Уссурийска. Вот я сейчас передала в эфирный чат, мы можем, в общем, это послушать. Это аудио. Угу. Если ребята нам сейчас поставят, то можем послушать. Как процесс происходит, как им угрожают, как дозваниваются, все их данные известны. Известны данные об их семьях. Известны все их передвижения и так далее. То есть кара будет настигнута. Ну что, ставим, ребята, 53-е. Алло, да. Николай Николаевич, здравствуйте. Компания СДЭК по поводу вашей отправки в Уссурийск. Угу. Там дело в том, что возникли проблемы с доставкой. Возможно, задерживается. Вам СМС-ка должна была прийти. Ну ладно. Ну ничего, все хорошо. Еще раз? А с кем я говорю? А что случилось? Наша компания вынуждена остановить вашу посылку, так как поступила информация, что эти вещи были украдены на территории Украины. Поэтому мы будем вынуждены вернуть их назад в Украину. Ну, понятно. Ну, я ничего не было такого. Ну, понятно. Как это не было? Ну, а где вы взяли эти запчасти кондиционера? В смысле? Ну, в прямом смысле. У вас имеются чеки о приобретении? Не понял. Степанов, мы вырежем тебя и всю твою семью. Тебя и твоих подельников. Ты понял, пидорас? Ты от ответственности не уйдешь, хуятина. Ты меня понял, уебан? Сунься в Уссурийск, давай, тебе башку отрежут, нахуй. Ты меня понял? Хули ты ебало завалил, оккупант? Ты думал, никто не узнает о твоих действиях, да? Какие действия? Кто это? Тебе пиздец, я говорю, кто это нахуй? Это смерть твоя тебе звонит. Запомни этот голос, очень хорошо. Ну, слід сказати відразу, що президент Зеленський оголосив так про створення спеціальної служби, яка займатиметься всіма окупантами, які в тому числі здійснювали звірства в Бучі та на інших українських територіях. Ну і мародерство, в принципі, також відноситься до воєнних злочинів, які підлягають розслідуванню, засудженню з боку офіційних воюючих сторін, а як ми знаємо, Росія це все ж таки держава, як би ми не ставилися до того, що це терористична держава, яка зараз своє обличчя показала всьому світові, але ж це є стороною у світі, визнаваємо на даний момент. Тому, якщо Російська Федерація не видасть цих воєнних злочинців, в чому у нас немає сумнівів, їх маємо доставати та притягати до відповідальності самостійно, в будь-який спосіб, як дозволений, так і регламентований іншими умовами законодавства. Так, я, до речі, бачив, що це там, ну, не єдина така новина в цьому напрямку. Тобто відомо про те, що ця бригада, яка відома тим, що вона здійснювала воєнні злочини в Бучі та інших містах Київської області, вона зараз спрямовується на війну на території Донбасу. Там, до речі, щодо Донбасу, зараз повернувся наш кореспондент, журналіст Тарас Деркач,
до Києва, саме з зони ООС, так званої, тобто з Донбасу безпосередньо, де багато було спілкування, в тому числі з військовими. Ну і там досить дивні речі трапляються. Фактично зараз Росія воює там, ну, намагається на ті якби укріплені райони Донбасу здійснювати атаки ополченцями, мобілізованими з ЛДНР, тобто фактично всіх зараз чоловіків, осіб чоловічої статі з ЛНР, ДНР, ті, які, напевно, вважають Росію освободителями, коротше. Тобто їх зараз спрямовують погано, ну, взагалі необучених, погано озброєних, погано одягнених, на деяких з них там каски 45-го року, ватники навіть, уяві собі, військові ці ще з Другої світової війни. Їх просто, цих молодих пацанів, просто саджають там у якусь техніку і відправляють на прорив. І є місця, де там вже 20 чорнобаєвок було. Тобто в одне те ж місце приїжджає. Навіть наші військові там між собою, так умовно кажучи, шуткують, що вже хочеться іноді просто їм по рації там зателефонувати і просто їх зупиняти, тому що фактично їдуть там системно на загибель. От, ну і їх захоплюють в полон, і вони там про це розповідають, що їх мобілізують і так далі. Ну і почала там наша авіація також здійснювати польоти там, і почали в тому числі ж там озброєння надходити. І це призводить до того, що авіація вже російська не так себе почуває, скажімо так, вольготно на цих територіях. Починають вони дуже боятися підлітати до саме позиції українських збройних сил, і почастішали випадки, коли там їх гелікоптери, щонайменше, підлітаючи до наших позицій, побоюючись, що їх там накриють, вони просто розряджають свої боєкомплекти, і буває, що розряджають їх саме в позиції своїх же шорків. І про що там є свідчення в радіоперехватах і так далі. Тому фактично там диспозиція така, що так, тривають бої, вони важкі і так далі, але тим не менш є багато приводів для обережного оптимізму, і слід просто спостерігати і довіряти ЗСУ в їх роботі на Донбасі в тому числі. Звичайно, що вся ця бригада хоче атакувати Донбас із метою оточення зони спеціальних операцій, але тим не менш всі ці задуми, як ми бачимо, в принципі відомі Збройним силам України. До речі, щодо київського напрямку і всіх планів, зараз вийшла в Україні, ну, переклад є, я бачив вже український переклад того, яким чином все ж таки мав реалізуватися план по захопленню Києва. Було два плани, був план А, план Б. План А передбачав, що там 1000 десантників, що перші захоплять Гостомель, дуже швидко увірвуться в Київ, захоплять центр, захоплять урядовий квартал. Якщо б цей план не спрацював, був план Б, який передбачав захоплення Києву в 3 дні, і він спирався на необхідність постачання палива в першу чергу. Тобто там групіровка висунулася там достатньо великої кількості техніки, але вона мала б для оточення Києва просуватися далі після дозаправки. А оця дозаправка і в цьому хитрість, умовно кажучи, воєнної тактики українських збройних сил полягала в тому, що просто її не просто заблокували, а її якби їй давали потрохи просуватися, створюючи певну ілюзію в тому, що вона може доїхати. Бо якщо б у них була впевненість, що вона не доїде, вони б там намагалися б якимись там шляхами окольними, іншими шляхами пустити свою техніку для того, аби вона дозаправилася. І так системно їх вибивали там по буквально по 1, 2, 3 машини.
і зрештою гралися в тому числі на квадроциклах, пересуваючись маневрено з-поміж, я так розумію, болотистих, в тому числі лісів Київської області, і вибивали по декілька цих автомобілів з паливом. І зрештою це призвело до того, що російське військо, це окупантське, яке підійшло до Києва, воно просто не змогло отримати вчасно паливо. Його почали вибивати з позицій ближчих до Ірпеня і Бучі. І після того, коли вже підійшла ця техніка з паливом, були влаштовані засідки в різних місцях. І зрештою це призвело до того, що до перемоги в Києві. Фактично тактика українських збройних сил призвела до того, що плани всі по захопленню Києва, вони просто не справдилися, вони не здійснилися. І зрештою це призвело до їх побігу з Києва. Наскільки ця жива частина групіровки, третина групіровки, наскільки вона здатна дійсно перегрупуватися, зробити висновки і спрямувати знову себе на територію Київської області для того, аби знову спробувати захопити Київ, причому за сценарієм захоплення Грозного. Там був такий там розклад в цій публікації. Максим Щербіна її запостив. От. В будь-якому разі, тобто за цим планом був план точно такий же, як захоплення оточення Грозного у свій час. Але от зараз, як це в умовах буде відбуватися, коли вже там Київ повністю готовий і в Київській області, і в Києві, і над Києвом, зокрема. Тобто з усіх боків Київ має розуміти, яким чином вони можуть прориватися, як це відбувається впродовж безпосередньо, як це відбувалося, як це мало відбуватися, як це не получилося, і як тепер вони можуть щось зробити, умовно кажучи. І в цьому напрямку, звичайно, що треба теж довіряти Збройним силам України, розуміти, що готуються рубежі для оборони, і так просто ворог сюди не зайде. Хоча небезпека з оточення Києва певно зберігається, про цю третину групіровки будемо пам'ятати, про свідчення спрямовані, ті, які ти приводила зараз, Альона, будемо пам'ятати, тримати у розумі. Зараз досить багато людей повертається до Києва, в зв'язку з чим міський голова Києва Кличко Віталій зробив заяву, пов'язану з тим, аби люди просто не спішили повертатися, оскільки все ж таки певна загроза ще зберігається. Тому розраховувати на те, що в Києві зовсім нічого не буде і не буде загроз, в тому числі повітряного характеру, не слід вже так. Доповідь так закінчена. Я знаю, вчора смотрела, ти зараз сказав про заправки. Я вчора смотрела, по-разному отношусь к этому человеку, сейчас не будем, но тем не менее информацию они собирают, она подтверждена во многих других источниках. Я читаю интервью Христова Грозева, Беленкет. Да, и он отметил еще один момент. Да, в Беларуси их собираются, видишь, они не только восстанавливаются, там же съезжаются сейчас еще наемники осетины, да, которых российские. Потом появляются некоторые данные, насколько, не знаю, насколько они, но это может быть, что Путин может выпускать просто и заключенных, да, для так, которым будет даваться амнистия. Так вот, Христо Грозев еще подчеркнул момент, а я знаю, что то же самое опубликовал информ-напалм, расследовательское агентство. Они не просто считают, что они могут на одном баке до Луны доехать и обратно иногда. У них еще и очень странное построение техники. То есть, понимаешь, в одной колонне может идти техника 40-го года какого-нибудь там отжатая. В России же на воровстве построена там условно. Там 80-х годов и современная. Что это означает? Это означает, это противоречит всей правильной, скажем, логистике военной. Потому что если что-то ломается, то одна техника не заменяет другую, запчасти не подходят. Они, соответственно,
даже в простых вещах где-то отремонтировать и подтянуть, они не всегда могут это сделать. Даже на этом уровне не существует правильной логистики. То есть обычный расчет России все завалить огромной массой своими 160 миллионами, которые всегда готовы и которые пойдут безропотно в качестве пушечного мяса озлобленных орков, которые будут просто убивать. Ну, вот. Питання в тому, що це гарматне м'ясо, воно не вирішує завдань, пов'язаних із військовою тактикою. Тобто, якщо вся тактика полягає в тому, аби йти вперед, то це, перепрошую на слові, не тактика, а херня какая-то. І багато все ж таки там людей, незважаючи на те, що вони там орки і взагалі нічого не можуть не розуміти, все ж таки вони мають розуміти, бодай, якісь плани. То план, вони розуміють, що план має бути. Хоча, все ж таки, можна сказати, що навіть і не маючи плану, вони виконують накази командирів, не розуміючи, що вони роблять, як вони роблять і так далі. І от ті, хто поверталися назад, вони, як ми бачили по радіоперехопленням, посвідченням певним, що вони на це нарікають дуже сильно, що, типу, а сенс нам йти гарматним м'ясом. Тобто вони усвідомлюють свій стан. Це вже може, це грає на нас, тому що хочеш не хочеш, а вони це між собою щонайменше обговорюють. І це обговорення призводить їх до усвідомлення того, що вони є гарматним м'ясом. І тут слід сказати, що третина, в принципі, групіровки, яка з тою, яка вийшла з України, вони, в принципі, такі були, я так розумію, що вони були готові ще воювати. А дві третини групіровки Російської Федерації, яка знаходилася біля Києва, вони вже були не готові воювати. І їхній моральний стан, стан техніки, кількість загиблих людей всередині їхніх з'єднань призводили до бунтів, призводили до повної деморалізації і дезертирства. От ти зараз згадала про найманців з Осетії, а слід сказати, що була ж історія, і вона от нещодавно була повністю опублікована, із підтвердженням, в тому числі з посиланням на голову цього гауляйтера в Південній Осетії, який є Кокойти, є така Едуард, та? Який публічно фактично засвідчив, що такий факт дезертирства був, і просто він закликав не піддавати осуду цих найманців з Південної Осетії, які втекли з України. Тобто їх було 300 чоловік, 300 людей, які прийшли в Україну, не зрозуміли ніякого плану, не отримали ніяких бойових завдань, які б вони зрозуміли, і спугались, повернулись на територію Білорусі або Росії, і поїхали на попутках до Південної Осетії. Добралися туди, і оце стало відомо. Тому це ж тільки те, що ми знаємо з фактів дезертирства. А що ми не знаємо, це залишається вже якби за лаштунками ситуації, яку стримували фактично в Російській Федерації, і їхні рішення про, умовно кажучи, зменшення бойової активності на Києві, що як подавалося як поступка певна Києву, для того нібито, аби Київ міг нормально працювати, типу як поступка керівництву Києва, воно фактично є прикриттям їхнього дезертирства, їхньої втечі з поля бою. От і все. От до цього, в принципі, вони і прийшли. І яка кількість людей здатна буде заходити в Київ, чи не в Київ, а на Донбас навіть. Тому що зараз потрібно просто їм свої резерви якимось чином підтягнути. Теж незрозуміло. Нібито відомо з того, що вони намагалися нашкрябати 50 тисяч резервістів для виконання цих завдань. Але так виглядає, що у них і це не вийшло. Напевно, чому не вийшло? Я так аналізуючи, вже думаю, що, по-перше, все ж таки їм відомий справжній характер, умовно кажучи, ставлення людей, які вміють воювати всередині самій Російської Федерації. Там же ж не всі взагалі не мають розуму, там досить багато людей все ж таки не вірить пропаганді. Зокрема, це люди більш інтелектуально, розумово
розвинуті, ніж ці, що взагалі нічого не мають, там ніякого мислення критичного. І то так виглядає, що у нас є багато там, ну так не багато, але все ж таки є якась кількість людей, які з числа російських військовослужбовців, або колишніх, або діючих, вони просто відмовляються це робити, відмовляються їхати, здійснюють, умовно кажучи, контрпропаганду на користь України. Коли вони от зараз кажуть про те, що от навіть в твоєму перехопленні, яке ти привела щодо Уссурійська, що коли вони йому кажуть, що ти, тварь, готуйся в Уссурійськ приїхати і ми тебе тут зустрінемо. Тобто про що це може казати? Це може казати про те, що певні бойові загони вже діють на території самої Російської Федерації, Тому вони зараз можуть в тому числі сарафанним радіо передавати одне одному, що їхати в Україну не просто неправильно, а щонайменше небезпечно. І це призводить до того, що плани по мобілізації резервістів, щонайменше, вони провалюються. Тобто тут же ж питання бойового духу. Який там бойовий дух? Ну що вони їдуть робити в Україну? Вмирати. Що тут робила еліта російського війська? Ну, отримала спротив, значний спротив з боку Збройних сил України і, зрештою, вмирають масово. Як воно буде на території Донбасу? Ну, там мотивовані, в принципі, люди, надто я маю на увазі територіально. Тобто їм хочеться Донбас, їм хочеться Крим. Їх, напевно, що можуть якимось чином мотивувати саме от в територіальному сенсі, що там, якщо ми там це там не відстоюємо, це ж наша свята земля, наш святий Донбас, там наш святий Крим. Ну, щось таке сакральне, релігійне їм розповідають. І це може їх якимось чином мотивувати. Не думаю, що всі ж там вірять у історію про нацистів. Хоча, ну, три чверті вірять, одна чверть не вірить. Очень много народу, сейчас у нас будут новости, но я просто закончу. Посмотри, как много бурятов, ведь это не случайно на самом деле, я что имею в виду. Вот это вся, то, что идет за МКАДом туда, особенно в сторону Дальнего Востока, это люди, которые даже не видят интернет. Я о чем? Это люди, которые могут видеть только Скобееву, там, Соловьева и так далее. Это будет еще долго. Вот это особо часть такая отдаленная, которая сидит в деревнях, которая не будет знать о страхе, потому что они этого не знают. То есть для них закрыто это пространство. А учитывая еще закрытие информационных источников России, они же для этого делают сейчас. Закрытие там Фейсбука, да, и всего остального, хотя эти и это не видели. Поэтому я вот здесь не столь оптимистична, я думаю, что такого еще будет хватать очень много. Их просто слишком много, понимаешь? Кто бы там ни боялся, но их просто слишком много. И вот этой массой... Ну, у нас сейчас новости в 14:30, потом предлагаю послушать мэра Харькова, который высказался по поводу скорого захвата Харькова. Так, новини. Вітаю, в етері новини. Для вас працює Остим Корда, вівторок 5 квітня на календарі. Триває 41-ша доба повномасштабної війни кацапів проти України. Протитанковий розрахунок з ПТРК «Стугна» знищив новітній російський ударний вертоліт К-52. Є відео. Вистріл! А українська військова розвідка повідомляє, що російських військових, які чинили звірства в Бучі, знову повертають в Україну.
Йдеться про 64-ту мотострілецьку бригаду 35-ї загальновійськової армії РФ. Російське командування не проводитиме ротацію особового складу в цьому підрозділі та знову кидає його на передову. Станом на 4 квітня бригаду вивели з України в Білорусь, і вона перебувала поблизу міста Мозир. До 6 квітня військових доправлять з різницею до російського Білгорода. Після дводенного відпочинку їх планують повернути в Україну в одну з найгарячіших точок. Орієнтовно це буде Харківський напрямок. Російські окупанти влучили у цистерну з азотною кислотою у Рубіжному, повідомляє голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Людей просять не виходити з укриттів, а у приміщеннях закривати двері та вікна. В цей час жителів тимчасово окупованого Ізюму на Харківщині російські окупанти примусово вивозять на територію РФ. Про це повідомила українська омбудсмен Людмила Денісова. Наразі російські ЗМІ пишуть, що з території України вивезли вже 615 тисяч людей, з яких 121 тисяча – це діти. А Європейський Союз планує запровадити заборону імпорту вугілля з Росії та заборону в'їзду до блоку більшості російських вантажівок і кораблів. Про це повідомляє Bloomberg. Новий пакет санкцій з боку ЄС є реакцією блоку на звірства російських військових у Бучі, які стали очевидними після звільнення міста. Крок щодо вугілля буде спрямований на посилення існуючих санкцій та закриття лазівок, які цього тижня вже обговорювали посли ЄС. Деталі заборони та терміни відмови від вугілля ще обговорюються, повідомили співрозмовники агентства. МЗС Данії оголосило про висилку 15 співробітників російської розвідки, які працювали під прикриттям у посольстві РФ. В цей час також глава МЗС Італії Луїджі Ді Майо заявив про висилку 30 російських дипломатів. І на завершення Сполучені Штати Америки передадуть Україні дрони камікадзе Switchblade 600, які здатні знищувати танки. Безпілотники такої моделі будуть відправлені на додаток до постачань сотні дронів Switchblade 300, які найкраще підходять для атаки по піхоті та легкоброньованій техніці. На цьому мить в мене все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки під цією трансляцією, підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network. Слава Збройним силам України та до зустрічі за годину. Ну і у нас є відео, да? Посмотрим. Да, подивимося харківське звернення харківського міського голови. Дорогі харківчани. Я знаю, що ви зараз испытываете. Я знаю, яку безсонную ночь ви пережили, коли узнали із средств масової інформації, що російські захватчики можуть попытаться взяти наш город Харків. По этому поводу хочу сказать следующее. Первое. Харьков 24 февраля и Харьков 5 апреля – это два разных города с точки зрения обороноспособности. Харьков хорошо вооруженный и хорошо подготовленный к обороне город. Второе. Советник главы Офиса президента Украины Алексей Арестович считает, что взять Харьков для нашего врага задача неразрешимая. Третье. Наш враг готовился за 3 дня взять всю Украину. За это время российские оккупационные войска отступили от Киева, Житомира, Сум и Чернигова. Наши войска освободили множество населенных пунктов страны. Дорогие харьковчане, дорогие герои, вражеские оккупанты хотят посеять среди нас панику и деморализовать. Мы, харьковчане, не дадим им такой возможности. Харьковчане всегда славились своим духом и стержнем. Прошу вас и сейчас каждого харьковчанина продемонстрировать наш дух, нашу несгибаемую волю и выдержку. Мы одна большая харьковская семья. Военные и территориальная оборона, которые защищают, и я уверен, защитят наш Харьков. Медики,
которые спасают жизни наших людей. Волонтеры, которые вместе с нами заботятся о наших харьковчанах. Наши коммунальные службы, которые работают и обеспечивают жизнь города. Наши предприниматели, которые постепенно начинают работать. Наши учителя и преподаватели. Да, нам всем непросто, но я уверен, вместе мы выстоим. Вместе мы победим. Прошу вас не поддаваться панике. Верить в нашу армию. Харьков был, есть и будет Украиной. Мы вместе. Мы харьковчане. Ну так, в першу чергу треба розуміти, що всі заяви ворога, вони спрямовані в першу чергу на паніку, на тривогу, на страх, на те, аби війну виграти, ще не входячи в Україну, в місто і так далі. Тут слід сказати, що знову ж таки, з посиланням на Тараса Деркача, який там був особисто, оскільки був особисто і розповідає, то є всі підстави довіряти. Тобто, коли ми переконуємось на власні очі і власними силами робимо спроби перевірити можливості Харкова в тому числі, то слід сказати, що там досить потужна дійсно наша стоїть групіровка Збройних сил, яка в тому числі ще більше посилилася, звісно, з моменту початку оборони. Слід же ж сказати, що на початку вторгнення деякі були ж там люди і по Донбасу, і по Херсонській, ми знаємо, області, і по Харківській області, які перейшли на бік ворога, тобто поїхали. Ми знаємо історію цього пана Слюсарєва, який досить довгий час був там, в тому числі прикидався людиною близькою до влади, тобто намагався стверджувати, що він там свій і так далі. А виїхав же ж в Росію. Ну і були ж такі люди, які сіяли паніку спеціально. Тобто про міф, про непереможну армію російську, його слід враховувати, що цей міф, він якраз покликаний був забезпечити страх такого рівня, щоб ніхто і не намагався чинити спротив. Дійсно, Харків зараз і Харків тоді – це два різних міста у порівнянні з обороноздатністю. Да? Тобто, що тоді він себе уявляв, що зараз. Те ж саме і про Київ, те ж саме про будь-яке інше місто, яке, умовно кажучи, готово і отримало певну тактичну, умовно кажучи, передишку. Так, друзі, я бачу, що у вас дивиться майже 2500, а вподобає, як менше 1000. Будь ласка, просимо вас підтримати нас, поставити реакцію, лайк під цим відео, аби якомога більше все ж таки людей нас дивилося, і ми таким чином вносили свій внесок у спротив ворогу. Нам конче необхідно з вами будувати інформаційну стіну між Україною та Росією, аби їхні всі намагання посіяти паніку і страх впирався у нашу впевненість, у нашу віру у Збройні Сили України, у нашу спільну перемогу щодня. Так, до інших новин. У нас... Угу. Сейчас я хотела вернуться к Бучі, сейчас как раз по новостям о розмінуванні. На даний момент в город обезвредили более 1000 взрывоопасных устройств, которыми рашисты минировали дома и улицы. Минировались двери домов просто для того, чтобы ты открывал дверь и сразу подрывался. Минировались подвалы. Просто стоят мины во дворах на детских площадках. Это сказал глава МВД Денисенко. И у нас есть видео как раз из Бучи. Я думаю, что нам эти свидетельства, безусловно, надо показывать. И не раз свидетельства местных жителей, как все происходило. У нас есть как раз рассказ женщины, жительницы 48-го видео, как к ним фашисты. Как вас зовут? Я Абрамова Ирина Владимировна. Сколько вам лет? 48. Меня Вадим зовут.
Что случилось? 5 марта утром висадили вдома. У нас дом на 2 половини. Ми сиділи в цій половині і чуємо взрив. Нашу половину взорвали. Потім стрільба по окнам. Виходіть. Олег вийшов. Не стріляйте, тут мирні. Руки. Він і батько руки отак. Я за ними слідом вийшла. Чому ви прячетесь? Я говорю, нам страшно, ви стріляєте. Ви не бачите, ми русські. У нас георгіївські ленточки. Вони всі в георгіївських ленточках були. Ми освободителі прийшли вас освобождати. Мене в сторону відвели, а дім почав горіти. Олег побіг тушити, але в це час вони не дали йому потушити. Вони його ковки зняли, на вулицю вивели, на коліна поставили, в голову вистрілили. А мене допрашували, де тут насики. Це хто? Хто це, Олег? Абрамов Олег Олександрович. Де мішок? А він на пакеті. А я на мішок, просто знаєш, я перчатки вдіваю. Ты сколько лет ему было? Ему было 40. Тогда даже не дожили, 14 марта должно было быть. Где там, нема шнура? Отвей телефон. И он все время тут лежал, а когда мы узнали, что они ушли, мы пришли его сюда отвечать. Короче, когда раз вы пришли, говорят, мы русские, пришли вас освобождать. Я потом сообразила, что акцент. Вывели Олега и первым делом на колени, в висок выстрелили, пол головы отлетело и все. А нам говорят... А я около него кричу, говорю, убей меня, убей. Я еле ее оторвал. Ствол наставляет, а у меня еще кот был. Я говорю, стреляй мене в кота. А он ствол, я женщин не стреляю. И 3 раза он подходил вот так. В общем, дом горит, нас выставили. А потом говорит, идите отсюда. И все, я старый уже, она женщина. Все осталось, документы все осталось. Все сгорело. Все, что есть на чем, вот это все наше. Больше ничего нет. Такое. Важко дивитися всі ці свідчення, але вони дуже важливі максимально, в тому числі для поширення, аби люди по всьому світі просто знали правду. Правду, що російські знущання, російські воєнні злочини російської армії – це не міф, не фейк і не вигадки українських військових. Це реальність, з якою стикнулися десятки тисяч українських громадян всередині Європи в 21-му сторіччі, тут і зараз. І слід сказати, що ж російська пропаганда вже договорилася до того, що вважає, ну, в принципі, всю Україну фейком. Тобто Медведєв сьогодні оголосив слово «Україна» – це теж фейк. Український народ – фейк. Вони максимально, це знаєш, слово «фейк», вони його якби у своєму використанні вони його девальвували, тобто вони його позбавили цінності. В принципі, для України це добре, тому що в світі всі будуть бачити, що ці люди надзвичайно просто ставляться до своїх слів. І для них просто це слово «фейк» є таким засобом для виправдання будь-чого, що вони роблять. Всі розуміють, що вони брешуть, і це мають розуміти всі люди у світі, що вони мають справу в першу чергу із брехунами. Я б хотів би до якраз світових новин перейти трішки, якщо ти дозволиш. Ага. Перепрошую, що я перебив. Ні, давай. Дивись, от дві новини, які мені сьогодні так припали на, умовно кажучи, до уваги, це Японія. Має намір різко посилити оборонні можливості. Ну, ми знаємо про те, що Японія, по-перше, заявила свої права на Курили і сказала, що цей конфлікт не вважає вирішеним. Ну і от зараз в умовах того, що Путін намагається накрявати резерви навіть з далекосхідних своїх з'єднань, частей армій. Тобто зараз саме в Курилах, це ж ми розуміємо, там з цього боку агальонні можливості Росії. І от Японія має намір різко посилити оборонні можливості. The Japan Times є таке видання. Міністр оборони Японії Нобуо Кіші заявив, що його міністерство розгляне запит на збільшення бюджету на наступний фінансовий рік, щоб різко зміцнити оборонний потенціал у спробі впоратися з посиленням військової напористості Китаю
в Індо-Тихоокеанському регіоні та оновленим ракетно-ядерним процесом Північної Кореї. Міністерство оборони Японії продовжить обговорення суперечливого плану, який дозволить Японії, яка протягом тривалого часу проводила виключно оборонну політику відповідно до своєї конституції, яка відмовилася від війни, отримати так звані ударні можливості по базах противника. Ну, сама по собі новина, скажімо так, трішки вона, я думаю, що має взбудрити всіх цих потенційних союзників Російської Федерації і саму Російську Федерацію, тому що ми розуміємо, що якщо зараз оборонні можливості Японії будуть спрямовані на захист своєї території на Курілах, то там є їм що обороняти від російської армії. Це добре. І, по-друге, знову ж, новина з Японії – це новина про те, що Японія надасть Україні ще 100 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Уряд Японії надасть Україні та сусіднім країнам додатково 100 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Кошти будуть використані для підтримки медичної та продовольчої допомоги, а також для переміщених осіб у Польщі, Молдові та Румунії. Це дозволить довести загальну суму наданої допомоги до 200 мільйонів доларів з моменту оголошення першого пакету 11 березня, повідомили у Міністерстві закордонних справ Японії. Ну, таким чином, в принципі, Японія так надзвичайно дружня для нас країна, причому ну, ми розуміємо такий ще й, крім інтелектуального потенціалу, войовничий настрій японців зазвичай. Так, під час Другої світової війни вони були союзниками Гітлера, але чим це було викликано, якими там міркуваннями, і ми знаємо, що в принципі зараз вони абсолютно прозахідні, вони абсолютно дружні, цивілізовані і максимально є відкритим суспільством, як і європейське суспільство, як і ми, Сполучені Штати Америки, Канада і так далі. Тобто, це така вже коаліція вимальовується проти цього всього недружнього світу, до якого все ж таки досі не зрозуміло, а чи входить туди Китай. От у мене, в принципі, це питання номер один. Ну, смотри, ефект доміно. Казахстан сьогодні, буде ли цей ефект доміно? Є відчуття, що він буде зі сторони Востока. Смотри, сьогодні новость по Казахстану. Сьогодні глава МІД страны Казахстан Мухтар Тлеуберди официально заявил, что Казахстан не признает так называемые ЛНР и ДНР. И вот я как раз в связи с Японией ты начал говорить, и у меня вот вопрос, как ты думаешь, начнется ли этот эффект домино по всему Востоку, да, условно? Не только по всему, ну, Казахстан, что там может быть, Индия, да, условно, которая... Ну... Тоже весьма так странно были отношения с Россией, но это я знаю, потому что я изучала этот вопрос и на чем это держалось. Китай для меня до сих пор загадка в этом вопросе. А на чем трималось ставление? Ну, тобто, на чем у тебя Индия, Россия? У Индии? У Индии? Ну, Индия ментально очень недружественна России. Никто не помнит, но, наверное, где-то 18-17 года. А я тогда часто ездила в Индию, знаешь, там был даже процесс закрытия российского телевидения, даже по вещанию спутниковому, кабельному и так далее. И несмотря на то, что само индийское правительство проявляло, там, подписывало договоры, делало какие-то дружественные шаги, в информационном пространстве Индии все время велась антироссийская риторика. То есть это был как бы такой шаг, с одной стороны, причем в СМИ подконтрольных индийскому правительству самому. Понимаешь, я отлично это помню, я тогда еще занималась туризмом, и я писала статьи на эту тему, и меня этот вопрос интересовал. Я видела, что русофобия в Индии сильна. И если они ради чего-то делали какие-то отношения с Россией, понятно для чего им это было нужно, то на уровне... Скажем так, внутренней пропаганды они делали все наоборот. И я все ждала, когда, знаешь, вот этот узел начнет как-то, для чего они это делали, да, когда это начнет разворачиваться. Там тогда делали шаги, иногда не принимали российских
российских политиков, делали препятствия в каком-то визовом режиме, в закрытии. Ну, то есть вот этот процесс, он все время в Индии происходил. Но он был для многих закрыт глаз, а я как раз вопросом этим занималась. Поэтому мне сейчас вот, я наблюдаю, будет ли этот эффект домино, когда они, знаешь, как в старом выражении, вовремя не предать, а вовремя предать, это не предать, а предвидеть. Когда они начнут это свое предвидение, понимая, что станется с Россией и куда их это приведет, и когда начнется вот этот эффект домино, тем более, что Япония задает определенный тон в Азии как таковой. Ну дивись, я оскільки я спостерігаю там прискіпливо до всього, що відбувається в кожній майже країні по відношенню до російсько-української війни, я спеціально посилив там редакторський колектив, і ми на сайт свій, на Центр ТВ перевод перекладаємо все, що стосується, в принципі, в кожній країні, що роздається з цих теренів інших країн. То, ну, щодо Індії, була ж на минулому тижні така історія, що вони, по-перше, підґрунтя зробили, заявили, що Росія – це друг, і ми там будемо купувати у них нафту, там щось будемо купувати і будемо підтримувати Росію. Але водночас вони запросили одночасно, в один і той же день, до них завітала міністерка закордонних справ Великої Британії і міністр закордонних справ Лавров. І вони робили переговори з обома в один і той же день. І ну, я усвідомлюю, що це не були переговори в одному кабінеті. Тобто це були, очевидно, різні переговори в різних локаціях. Але напевно, що так, ми от аналізували з колегами, що Індія намагається виторгувати просто для себе якісь покращені умови в якихось проєктах. В якихось напрямках. Тобто ціна цієї так званої дружби з Росією для них є. І вони її, напевно, що повідомляють саме Міністерство закордонних справ Британії, повідомили під час оцієї зустрічі. При цьому там така була штука, що Лавров залишився ще на день, а міністерка Британії поїхала в той же день. Тобто воно так видається, що, знаєш, типу, вони поговорили з Лавровим, поговорили з нею, відпустили її, залишили ще Лаврова, поговорили ще з ним. І це торги. Вони намагаються просто грати на пониження їхніх цін, тобто просто виторгувати собі для того, аби мати зиски з цього. Чи можна їх критикувати за цю позицію? Можна. Безумовно. Весь світ зараз жахається тому, що побачили в Бучі, як виглядає воно так, треба готуватися, що там в Бородянці або світлини з Бородянки, або свідчення з Бородянки будуть ще гірші. І ми там побачимо ще якісь там надзвичайні жахіття. Я думаю, що воно так розтягнеться все по часу. Впродовж цього місяця ми будемо чи не щодня, чи не що 2-3 дні бачити ну, надзвичайні такі наслідки, пов'язані із діяльністю окупаційних військ Росії, воєнними злочинами Росії. Наскільки це впливає на позицію Індії, Китаю і так далі, тут не зрозуміло, тому що, ну, в принципі, вони ж певним чином далеко від нас знаходяться. Ну, дуже далеко. Да? І для їхніх суспільств немає різниці. Воєнний злочин відбувався там сьогодні в Україні, чи він вчора відбувався в Сирії з Алеппо, да? Наприклад. А ми ж ну, віддаємо собі, умовно кажучи, віддаємо собі звіт, що в Сирії або в інших територіях, до яких була причетна Росія і раніше, там відбувалися такі жахливі історії. От, тому певним чином можна на китайську позицію там зважати, тому що Китай вже заявив про те, що на саміті Китай-ЄС, що Китай надзвичайно жалкує про те, що кампанія Росії в Україну, вона от так от вона завершується, ну, не завершується, а от те, що вона є, от в те вона перетворилася. Тобто вони жалкують. А вже після їхньої заяви була Буча. І вже відбувся якийсь контакт там представника Китаю офіційний з Україною, тобто там
Ван І є така людина, це нібито міністр закордонних справ Китаю. Він вже мав якісь контакти, він щось пообіцяв. Але ж Китай не прихильник санкцій взагалі. І Китаю санкції, от у них є послідовна позиція щодо санкцій. Вони хочуть відміни всіх санкцій. І вони хочуть сказати, що у них є якісь інші механізми приборкати Росію. Ну, ніхто ж на це зважати не буде, тому що ну, а ми не віримо. І в Україні ніхто не вірить, і в Сполучених Штатах Америки ніхто не вірить ні в що, крім санкцій. І зараз воно більше як боротьба йде за саме європейські країни. Тобто, а чи введе ембарго заборону повну на газ Германія, там, Австрія, Італія і так далі. Ну, Італія вже сказала, що не буде проти. Не буде накладати вето. Германія каже ні. Ми будемо ще брати, ми не можемо відмовлятися. Тобто є ціна, і вони намагаються цю ціну якимось чином конфігурувати для себе. Я думаю, що якщо строго відповідати на твоє питання, чи призведе це до порадів якихось ефектів доміно, я думаю, що Китай до цих ефектів доміно намагається підходити надзвичайно обережно. І, як на мене, така обережність, вона не на часі. Тому що, якщо Китай хоче, аби війна припинилася, він має накинути повідок жорстко на Росію та осадити її. Так здається, що у Китаю нема цих можливостей. Або Китай не хоче їм скористатися. Тому заява Казахстану, так, вона також, ну, я так думаю, що це питання з одного боку питання суб'єктності Казахстану, з іншого боку, а хто вірить в суб'єктність Казахстану? Ну от справді, тут Казахстан дещо... Як суб'єктність Білорусі, так, да, так. Да. Ну ще не так, але десь біля того. Почти. Десь біля того, зважаючи просто на те, що у Білорусі є стратегічне розташування для Росії, тобто Росія наносить удари, використовує Білорусь як плацдарм. І, напевно, що планувала використовувати Білорусь для подальшої агресії в бік Європи, якби захоплення України відбулося. Білорусь однозначно була б використана з її суб'єктністю чи без неї для атаки на країни Балтії. Напевно, що Польща також була б під ударом. Таким чином, білоруська суб'єктність, вона випробовується реальними бойовими діями. Казахстан не використовується зараз для реальних бойових дій, немає якби сенсу її використовувати, тому ну, і війська ОДКБ звідти не виводилися. Uh-huh. Але ж там, коли вони, ми пам'ятаємо, що коли вони там трішки підзатрималися, то у Китаю була позиція щодо цього. І Китай наполягав на тому, аби війська ОДКБ якнайшвидше зібралися звідти і вийшли. І це вийшло. Зараз я теж пов'язую заяву Казахстану з позицією Китаю. Я теж її пов'язую. Ми бачили, що була заява ще Узбекистану раніше. Ми бачили, що Азербайджан там здійснював свої дії. Ну, Азербайджан, при цьому ми розуміємо, що там більше зв'язків з Туреччиною. Ну, тобто там набагато більше підстав вважати, що Туреччина стоїть за активізацію Азербайджану в питанні протиріч із Арменією, військового конфлікту навколо так званого Нагорного Карабаху. А щодо питання Узбекистану, там є підстави стверджувати, що от якраз Узбекистан має певну суб'єктність і відбудовує її також послідовно. Тобто там, розумієш, дуже складно куперсатися у цих всіх підводних каменях Середньої Азії. І не зрозуміло, як на них впливає Китай і як вони зараз взагалі ставляться до своєї суб'єктності. Нам би, напевно, і Китаю також хотілося, аби Китай, умовно кажучи, відповідав за весь цей регіон. Але ж, в принципі, якщо ми подивимось так глибше, то нам це насправді, ну, і вільному світу це не вигідно. Вигідно, аби між ними всіма були певні протиріччя. Вони можуть координуватись, напевно, але нам вигідно мати з ними всіма певні двосторонні відносини і зобов'язувати їх у цих відносинах до певної відповідальності перед Україною. Тобто нам потрібно вибудовувати скрізь оці двосторонні відносини.
Наскільки вони виходять з орбіти Росії і приходять в орбіту Китаю, теж не, от, не зрозуміло насправді. Дуже важко сказати. У всіх свої інтереси, і всі намагаються у цьому нестабільному світі вижити. І я хочу сказати, що тут якраз Японія надто цікава, і там Південна Корея дуже цікава, тому що вони намагаються зараз такими заявами показати, напевно, Китаю, що є і інші центри лідерства у вільному світі, так, на території Сходу, тобто на території фактично Євразії. І вони можуть їх використати для того, аби Китай, ну, в тому числі, можливо, і, ну, не відчував себе хазяїном взагалі, навіть на своїй території. І це дуже важливо. Так, все, доповідь з геополітики завершив. У нас є відео. Так, к нам Айдер додався. Вітаю. Айдер. Вітаємо Айдера. Вітаю. От якраз Айдера можна долучити було б і до коментарів, пов'язаних із геополітикою. Напевно, у нього є свій погляд. Так. Можливо, ну, в тому числі там от щодо Японії. Цікаво. Давай тогда, пока Айдер подсоединяется, я вижу, у нас есть новость с небольшим видео. СБУ подозревает руководителя Николаевской окружной прокуратуры в государственной измене. Как раз к вопросу коллаборантов, благо их очень мало. В настоящее время чиновник задержан в ходе спецоперации СБУ. Ну, собственно, у нас есть видео, мы можем его посмотреть, представить себе СБУ. СБУ підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Наразі посадовця затримано в ході спецоперації СБУ та офіційно оголошено про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада. У СБУ є аргументовані докази, що керівник Миколаївської окружної прокуратури співпрацював із представниками силових структур РФ. Для цього використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. Щоб задокументувати зрадника, СБУ провела спецоперацію із імітації злочину. Через підставну особу українська спецслужба передала фігуранту імітовані списки загиблих військовослужбовців ЗСУ. Через декілька днів ці списки вже було зафіксовано у представника РФ, за яким також стежила СБУ. У результаті обшуків у фігуранта вилучено мобільний телефон, комп'ютерну техніку та флеш-носії, які містять докази його протиправної діяльності. Під час допиту зрадник визнав свою злочинну діяльність та надав відповідні покази. Я представився, хто я. Назвав свою посаду. Да-да, розповідайте. Повідомив, що в силу своєї займаної посади мені відома певна інформація. Ну, на той момент мені була відома інформація про перелік військовополонених РФ і була відома інформація про кількість загиблих військових та цивільних осіб. І запитав, яка йому потрібна інформація. На що він відповів, що абсолютно вся потрібна, і, ну, запитав, чи можу я її надати. Я погодився, і після цього, ну, з того часу, майже щодня, ну, надавав йому кількість загиблих поранених, і десь до 17 березня надавав йому списки військовополонених РФ. Після того більше ми до вказаної інформації не мали відношення, я її більше не мав. Крім того, я надавав йому ще списки самих загиблих, можливо, 3-4 рази надавав списки загиблих. Ну, вину свою визнання. Що ще? СБУ продовжує свою роботу. Жоден зрадник не залишиться безкарним. Слава Україні! Героям слава. Так, а насправді уявіть собі, скільки взагалі таких зрадників, колаборантів і так далі по всій Україні.
якщо вони там і в Миколаєві, наскільки героїчно тримаючи оборону і здійснюючи настільки важливі успішні дії, які запобігли фактично окупації оточенню там Одеси, в тому числі, ну, це надзвичайно важливо. А скільки їх є? Я, до речі, тут хочу сказати, і вони ж є, і чим більше, тим більше їх там і на сході, в різних містах, навіть от і наші військові, і журналісти стикаються із тим, що просто там місцеве населення, воно там подекуди продовжує розповідати історії про те, що нашого ви тут обороняєтесь, зачем ви вцепились в этот город. І це вже після того, що Росія здійснює. Я, до речі, тут, ну, хочу сказати, що от ми досить рано якби розслабилися щодо внутрішнього стану політичного України, тому що воно так здається, що кількість вати і сторонників, прихильників Росії, вона як була, так вона і залишилась. Можливо, може там відсотків 10-20 від загальної кількості прихильників відпало з огляду на те, що там може, ну, люди там нарешті інтелектуально це усвідомили і глибину, я не знаю. Але здебільшого вони залишились і нікуди не поділися. Багато свідчень про те, що вони в тому числі зараз там на Західній Україні, в тому числі зараз перебувають і так далі. Тому тут варто, ну, звісно, не шукати, не здійснювати охоту на відьом, але уважність, обережність, вона не заважатиме. Це дуже важливо зараз триматися разом. Так. Я знаю, що зі цим вспомнила вчора, я просто в Фейсбуці, вдруг мне попадается человек, который у меня в друзьях, он украинец, и я смотрю, сколько лайков. Вот ты сейчас говоришь об этом. Человек делает публикацию. Карен Шахназаров красавчик. И публикацию на российское телевидение, где Карен Шахназаров как-то чуть-чуть попротиводействовал в разговоре с Соловьевым. Понимаешь, вот это вот и тысячи, ой, красавчик, ой, еще... Я была в ужасе. На самом деле я была в ужасе, потому что это люди с украинским прапором на аватарке. Аватарки, это люди, которые, да, считают, что вот Карен Шахназаров там что-то против Соловьева сказал, он уже стал хорошим русским, хотя мы знаем какое-то чмо, да? Ну там и так я далее. Честно, я навіть не знаю, кто це. От я тебе перепрошу, я просто не знаю, кто такой Карен Шахназаров. Это старый Совковый из еще нашего детства, там, кинорежиссер, неважно. Важно, что это пропагандон российский, который сидит в каждом телевизоре все это время. Там я в силу того, что я готовила репортажи, я это смотрела там последние полтора года. Потому что там с 14-го я российское телевидение не видела. Но учитывая, там есть канал, я делала, я все это смотрела. Вот такой же пропагандон, который, понимаешь, там в силу сейчас обстоятельств, как все эти Овсянниковы и так далее, чуть-чуть поменял риторику. И стал уже хорошим. А какой он красавчик, Айдер. Привет. Рада тебя видеть очень. Привет. Привет. Я все слухав на останні 10 хвилин. Маю щось додати з вашого дозволу. Люб'язного. Дозволяємо. Дякую. Що хочу сказати? Я, як стара, знаєш, журналістка, почну з кінця. З останніх... Про що ти казав... Ось остання тема була, і він забув, як стара журналістка. Про що ти казав, Нік? Остання, що ти казав, тема, яка була? Ти маєш на увазі геополітичну Японію? Ні, після Японії, там це ще був епізод якийсь. Про вату. Про вату. Я казав, що вати майже стільки, скільки і було. Ну знаєш, там ще була річ. Радників багато. Ще була річ про Китай. Я хочу додати. Да, де про Китай, так, я з кінця. Дякую, що про зрадників нагадав і про вату. Ну, знаєш, кількість вати, просто я
сьогодні прочитав матеріал на Медузі, на цьому гібридному сайті російському, де вони просто маніпулюють. Вони їх там ФСБ запросили на об'єкт, на деякий там готель, де живуть так звані біженці з Маріуполя, яким нічого не загрожують, які врятувалися, які кажуть, що там нас врятувала російська армія і навіщо було захищати. Ну те саме, що ти сказав, в принципі. Я, знаєш, я просто проти того, це все зрозуміло, і що і такі є, і агентури є, і все є. Це просто на цьому зараз нам точно акцентуватися не треба. Це, як би сказати, вони зараз не ектори у цій драмі, так? А потім розберемось, звісно, всі ходи мають бути записаними. І тут 100%. Я хочу ще додати про зрадників, про цього Миколаївського, хто він там, прокурор. Той що. Прокурор, знаєте, ну ми ж розуміємо, ми ж не наївні люди, що цей прорив з півдня, він йому точно допомагали. Точно допомагали. Це така невелика таємниця, я думаю, для всіх. Без конкретики, але ми дізнаємося ще про багатьох зрадників на різних посадах, завдяки яким стало можливе таке швидке просування. Вони дійсно там вони свідчення давали якісь там ворогу, вони щось там подібне робили. Просто до цього це треба теж спокійно ставитися, бо це просто ну так є, так? І з цим просто треба поступово боротися, і нехай служба Божа цим займається. І що стосується Китаю, я вважаю, це моя особиста думка, звісно, я тут буду якби противником дуже багатьох аналітиків, які вважають, що Китаю ця війна невигідна, я вважаю, що дуже вигідна. І я вважаю, що Китай є співавтором цієї війни. Це така, ну, нарешті. Взагалі, в Китаї ціна життя не набагато вища за Росію. Я думаю, а може і менше. Просто вони в таких великих війнах давно не воювали. Але ставлення до людей там дуже погане. І один до одного вони ставляться так собі. І там, в принципі, такий стиль життя дуже лицемірний. І це ніби комуністична країна, але насправді просто тоталітарна. Бо там комунізмом не пахне взагалі. Там навіть початкова школа платна. І люди дуже бідні, ну переважно, є велика корупція, і вона комуністична. Насправді комунізм там лише ширма така. Насправді це така звіряча державна машина, яка і фільтрує, і переламує життя багатьом, і не лише уйгурам. І це як приклад, так? Це просто є приклад національного геноциду, тобто. А так вони там режим дуже-дуже поганий. Це не випадково, що багато китайців так в Каліфорнії, в інших країнах, там в Малайзії, в Сингапурі, всюди вони тікають від такого режиму, як іранці, як там інші люди. Але просто масштаби такі, що це жахає. Якщо цей Росія себе там ведмедем кличе, але насправді шакал, то Китай він просто замасує своєю дуже великий, і вплив дійсно великий. І зараз, я думаю, на них відповідальність теж велика, але є нюанс, як то кажуть, да? Як то кажуть, вони річ у тім, що вони, як і, на жаль, багато інших держав, вони думали, що Україні не протриматися довго. І я думаю, що вони, Путін їх переконав, цього товариша Сі, і сказав, ми впораємося швидко, ви не заважаєте, там, ну, можете, типу, відкрито не підтримувати, таку риторику пацифістську вживати. А я розберуся з Україною швидко, а потім і ви там на Тайвані, і все інше. Я думаю, розрахунок був такий, створити прецедент такого швидкого військового бліцкрігу, і потім використовувати це в інших напрямках. Але щось пішло не так, просто вони ніхто не знають Україну, ніхто. І Путін не знає, його підручні не знають, і китайці не знають. Ну, зараз знають вже. І я думаю, що зараз Китай дуже думає, як вийти з цієї ситуації з найменшими втратами, іміджовими, економічними тощо. Бо я певен, що, ну, просто дивлячись на ступінь, на рівень санкцій, на рівень самообмежень, на які йде Америка економічна, там Європа, і крок за кроком, коли всі дивляться ці звірячі
вчинки російські терористичні, а це лише 1% від того, що вони наробили вже тут. І ми це маємо зрозуміти, так? І всі мають розуміти, що це лише 1% те, що ми бачили тут, ці знущання і страти мирного населення. Ось, і далі буде гірше і в усіх сенсах. Все це дивитися, це ми будемо постійно. Ну, не буду згадувати навіть про Маріуполь, там пекло справжнє, пекло штучне абсолютно, яке створили росіяни. І ми знаємо точно, що це і є частина плана. І ті самі, знаєш, ви знаєте, ці чорні пакети, вони насправді не для своїх готували, а для українців. І ці крематорії, вони для українців, ну, може, своїх вони теж спалюють там за деяких там обставин. Але в першу чергу для приховування своїх воєнних злочинів. Так, і це буде, на жаль, буде продовжуватися. Скільки, невідомо нікому, але буде це точно. І Китай, звісно, має так, як і Індія, ще одна достатньо підла країна, ну, підла держава, скажімо так, яка хоче скористуватися ситуацією і купувати задешево нафту. Ну, тобто, зрозуміло, якщо буде нафтове ембарго, газове ембарго, куди? Туди. А ще було, я просто пам'ятаю, це 7-й, 8-й чи 10-й рік, коли той газогін сили Сибіру будувалося, це Віксельберґі, цей людина, яка народилася в Україні, до речі, у Львові, чи Дрогобичі, не пам'ятаю вже, ну, на Львівщині, то точно. Ось, він, на нього фюрер повісив велике будівництво, насправді дуже економічно необґрунтоване. І я пам'ятаю, як Китай, ну так, зверхня погодився купувати російський газ за $30. Ну, в той час пані Тимошенко, ну, купувала за 300, більше, ніж за 300. Ну, приблизно той час був, так? Тобто, на порядок менше. Зараз, якщо з нафтою так само буде, тобто, а кудись треба? І ось є шанс у Китаю скористатися і типу всіх обмануть. Так, тобто хитродупами, найхитродупішими виявитися. Але тут я думаю, що Сполучені Штати і ЄС це як найбільший користувач і виробництво, і китайського тощо, вони їм доведуть, що за наш рахунок ви тут розквітати не будете. Ось, і якщо не хочете самі під великі санкції, ну, друзі, тоді давайте попустіться трохи і не будьте тим клапаном, хоча спокус дуже великий. Ну, розумієте, Китай може зараз цю Росію купити просто за 3 копійки. І ліс, який, ну, зараз же все, кордони закриті, фактично, все, куди продавати? За 3 копійки по собі вартості будуть віддавати, просто щоб не встали всі виробництва в Сибіру, тому на Дальньому Сході, тощо. Тобто Китаю є соблазн цим скористатися, але вони зважуватимуть на реакцію головних споживачів. ЄС і Сполучених Штатів, і Австралії, і Японії, до речі, да, які дуже великі, ну, тобто це просто на 2 порядки менше за російський ринок, який би там не був, і за вигоду від Росії. Тобто вона ситуативно може бути, але стратегічно це буде поразкою Китаю. Я думаю, що Китай подивився на те, що робить українська армія, не НАТО, українське військо, що воно, як воно воює, і що це за друга армія світу, так? Вони, китайці, перелікалися, і вони, я думаю, там мають певні претензії до руського фюрера. Скажуть, вони, напевно, питають, а що ти нам тут казав, муділо кацапське? Що ти нас тут має, ну, коротше, з китайцями так не можна, ось. Ну, просто я не фахівець з Китаю, з Японії абсолютно. Я читаю щодо Японії, я раджу читати посла в Японії нашого Корсунського Сергія, якого я знаю особисто ще, коли пару лекцій читав у дипломатичній академії, де він працював. Він пише багато, він дуже дієва людина. Пише багато про Японію. Японія знає, чим закінчиться зрештою ця війна. Поверненням островів, поверненням, ну, принаймні, половини Сахаліну.
А слухайте, якщо немає якихось там найактуальніших новин, я би хотів Білорусь трохи обговорити, якщо вже Альона. Давай, ми починали з цього. Давай. І продовжуємо. Просто я зараз поінформую. Я навіть тобі надіслав, Олено, посиланнічка, можеш відкрити, якщо ти маєш можливо, ага. Ні, так потім. Я просто там просто повідомлення агенції Галінфо, де працює мій друг Андрій Миронюк і інші його колеги. Дуже хороші, до речі, чесні журналісти і волонтери, і все таке. І тут відкрився білоруський прес-центр. Я нічого не маю проти будь-яких прес-центрів, але Андрію це здалося дивнуватим. Він така людина. Ми з Андрієм почали своє спілкування з того, що він по принциповим темі зі мною наїхав на мене так круто. Ось потім ми зрозуміли, що ми обидва більш-менш чесні люди і помирилися. Але він така людина крута про українське. Він сказав: а що ваші білоруси там? Що ваша країна робить? І тут і ці білоруси сказали, що а ми тут ні до чого, це все батьки. Ну це знаєш, лунає ехом Москви, скажімо так. Тобто ми ні до чого, вони на цьому зосереджені, як я зрозумів. Тобто головне обговорення, хто ми, до чого, як от у нас тут центр по видачі індульгенцій. Знаєте таке? Ну слухайте, чуваки, і чуєте. Угу. Це не головне, да. Зараз просто тож, абсолютно. Казати треба про Україну в першу чергу. Це не центр з продажу індульгенції білорусам чи комусь іншим, знаєте? І в принципі я не знаю цих людей. Може ти прокоментуєш, зараз я закінчу просто цю частину. Я свою висловив... Послухайте, я дай хвилинку просто. Я запитав мене Андрій Миронюк, і я сказав, ну слухай, тут навіть я, якщо не знаю нікого, я не проти жодних білорусів, тим більше там іммігрантів і тощо. Але є питання такого сенсу. В принципі, для цих людей ця ситуація він-він, в будь-якому випадку. Вони типу в Україні, типу разом у воюючій країні. Знаходяться, працюють, допомагають, підтримують українців, може і правда підтримують, я не знаю там деталі жодних, так, і розберемося, може там пізніше, але з іншого боку, якщо буде якесь там загострення, ну скажімо таке слово «вживемо», воно дуже мирне, просто погіршиться ситуація значно, наприклад, да, в воєнному сенсі, вони там за добу повертаються до Польщі, звідки вони там переважно, я так думаю, приїхали. Але гранти залишаються в будь-якому випадку, і все нормально. І я просто не розумію, і я розумію, що ти робиш, Олена, да? Майже кожен день в етері українському ти розповідаєш про ситуацію в Білорусі, там. І я знаю, що ти абсолютно безкорислива, некорислива людина. А тут я не знаю цих людей, але сама ідея створення білоруських центрів, такі, причому прес-центр, знаєте? Тобто, ось у тебе організація має назву «Білоруський Майдан». Ну, тобто, все зрозуміло, так? Бандерівці, фашисти, там, і тощо, да? Вороги. А тут прес-центр, ми ні до чого, ми висвітлюємо, ну, підтримуємо, звісно, Україну, але висвітлюємо під час війни. Ось питання, може ти знаєш цих людей, навіщо це? Може я помиляюся, може я критикую людей за очима і щось кажу не те, я вибачуся, якщо так. Просто моя думка, просто коли почув слово «білоруський прес-центр» у Львові, мої думки в цьому напрямку, що це проєкт такий притулок для втіклих, там, може журналістів, когось там, діячів, і притулок такий нормальний під час війни. Ну, коли, в принципі, всі дивляться в одну сторону, в сторону фронту, тут волонтери, всі-всі-всі, а тут прес-центр. От ось я хочу твій коментар, що, де, коли, навіщо. Я просто не вижу твое сообщение, ты, наверное, WhatsApp отправила, а у меня здесь только Telegram открывается. Но я, в принципе, суть поняла. Не-не-не, Facebook, подавись, Facebook. А, Facebook. Ну... Это, знаешь, мне сразу хочется ответить, чтобы такое делать, чтобы ничего не делать. Это называется. Я очень скептически отношусь ко всем центрам. Я отношусь ко всему скептически, кроме батальона Калиновского. Это честно.
Ты же знаешь, что все 1,5 года, ну, и зрители, наверное, уже слышали меня, все 1,5 года создается ощущение бурной деятельности. К несчастью, когда началась полномасштабная война, к несчастью, 45 тысяч белорусов выехали из Киева в Польшу. И это не бабушки с дедушками, это не многодетные семьи, это люди, которым Украина дала защиту, свободу. Это в основном молодежь, которая бежала от Лукашенко. Поэтому все есть другие, но их мало. Надо смотреть правде в глаза. Вот все центры, которые сейчас создаются, это, знаешь, как изменение риторики пророссийских штабов, там, Тихановской, Бабарики, Газпромовского и так далее. Они очень быстренько все повесили на себя украинские прапоры, сказали «Слава Украине», хотя за 3 дня еще до всего говорили, что Путин мудрый политик, мы это все помним. И тут же быстренько начали организовывать очередные центры. Очередные центры, которые под это дело собираются деньги, под это дело работают фонды, под это дело создается картинка для Запада бурной деятельности. Все это мы видим с августа 2020 года. Лукашенко и ныне все эти люди косвенно, которые призывали к Путину, которые не делали ничего, которые сливали протест, все эти люди косвенно открыли Северный фронт. Я говорила это и буду говорить. И, Айдер, если помнишь, я говорила это еще задолго до того, как это произошло. Вот, что именно так и будет. Поэтому я скептически отношусь к этим организациям. Я не знаю, что это за пресс-центр, я не понимаю, зачем они А нужны. ти можеш подивись, Есть... будь ласка, Да. зайди в Телеграм. Я відправив тобі скріншот людей і організацій, які брали участь у презентації сьогодні. Подивись просто, може ми там помиляємось. Я просто казав про явище, не про персон. Я не знаю персон. Ну вот, сейчас открываю. Я просто, понимаешь, к самой системе уже, к этой привыкла. Нету, к сожалению, у меня в Телеграме. Ну як немає? Це в UMN. Ну, коротше, в В чаті ефірний чат? нашому робочому. А, все ясно, Так. я думала личку. Там просто перелік людей, які різних. Я, до речі, жодного прізвища я не цікавлюсь так близько Білорусі. Ти знаєш, да? Може, когось знаєш. Це Да, не треба я знаю, переховувати я просто. ничего не могу плохого сказать об Алексее Францевиче. Ну, вполне себе для меня был приличным человеком, но я много о нем не знаю. Сергей Бульба, Айдер, ну, когда-то очень приличный белорусский оппозиционер, в последнее время очень плотно общался с Татьяной Мартыновой. Недавно с этим был связан скандал об открытии какого-то батальона, который не был подотчетен ЗСУ, который не был зарегистрирован в ЗСУ. И я знаю, что Сергей Бульба, это известное дело, и показывали даже по одному из украинских каналов, батальон Калиновского, извини меня, разбил лицо. Очень сильно побил его. Поэтому, ну вот, люди стараются создавать Це той видимость. батальйон, який воює зараз. Той батальйон, який Да, воює, это тот так? батальон, который воюет. Это то, что я знаю об этих людях, остальных я просто не знаю. Я просто вижу даже не относительно этой ситуации, я просто вижу тусню сейчас, которая происходит. Это правда. Я вижу тусню понимания, что завтра Лукашенко уйдет. Уйдет он не сам по себе, уйдет вместе с Путиным, уйдет, прости, украинской кровью. И дальше начнется деление пакетов за новую Беларусь. Вот от этих, в основном от тех лидеров, которые мелькали. Отсюда и вся риторика, отсюда миллион центров. Ну, вот такой мой Ну, то есть, скепсис он смотри, есть. Я просто хочу... я понял, я понял. Я хочу уточнить. Чи я правий, чи я маю рацію, чи ні. Я просто після початку війни в якомусь стримі своєму сказав, що якщо, ну, не якщо, Білорусь буде збережена лише завдяки Україні. І білорусам, усім свідомим білорусам,
треба буде встати на коліна перед українцями, які воювали. Ну, так само, до речі, як і грузинам, як і молдованам, які не воювали, я маю на увазі тих, хто не воює, так? Перед тими ж, перед ЗСУ і перед тим же батальйоном Калиновського, якого, тобто на коліна перед тими, завдяки кому і Путін, і Лукашенко підуть з цього земного шарику і Білорусь буде збережена, в принципі, це буде вічний борг перед Україною, білоруської нації. Чи ти поділяєш так таку думку? Абсолютно. Абсолютно. Я сразу говорила о колективній відповідальності і ну тільки розумієш, к несчастью для мене було большим розчаруванням, особливо перші дні війни. Тем, что я для очень многих, даже на своих подписчиков, стала этим врагом. То есть меня стали обвинять в том, что я ссорю два народа, то, что я говорю о коллективной ответственности. Это все не так. Мы не хотели, мы не отвечаем за Лукашенко. Я не говорю, что все так говорят. Но подавляющее большинство собственные страхи предпочли, знаешь, засунуть голову в песок. То, что сейчас я хочу, кстати, обратиться к соотечественникам, даже некоторым национально ориентированным, которые сидят в сетях и пытаются там говорить о чем угодно, только не о том, о чем стоит. Да, все должны стать на колени. Да, коллективная ответственность. И самое удивительное, да, что об этой коллективной ответственности в батальоне Калиновского понимают ребята, которые воюют, это понимают. Они за это извиняются. Вот и все. Конечно, всегда, знаешь, извиняются те, как обычно, кто просто приличные люди, а не те, кто винні насправді. Так завжди буває. На жаль, така ситуація. Я тебе повністю розумію. Там я бачу, Нік щось хоче додати. Колеги, треба зробити трішки перерву на новини, а потім повернемось і продовжимо про колективну відповідальність всіх навколо. Вітаю, в етері новини. Для вас працює Остим Корда. Вівторок, 5 квітня на календарі. Триває 41-ша доба повномасштабної війни кацапів проти України. Служба безпеки України підозрює керівника Миколаївської окружної прокуратури у державній зраді. Наразі посадовця затримано та офіційно оголошено про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. У СБУ є аргументовані докази, що він співпрацював із представниками силових структур РФ і використовував посередника, щоб відвести сліди від себе. За наявними даними, він передавав інформацію про оперативну обстановку в Миколаєві та області, загиблих військових і цивільних осіб, полонених, місць їх утримання. Результати обстрілів Миколаєва, добові паролі на блокпостах області і тощо. Також СБУ повідомляє, російські окупанти готують масштабну фальсифікацію в Маріуполі. Вони планують зібрати в одному місці тіла вбитих ними маріупольців і видати їх за масових жертв українських військ. На Ізюмському напрямку українські захисники вперше використали потужні ворожі ТОС-1А «Сланцепьок» проти самого ворога, повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Брачук. А українська військова розвідка повідомляє, що російських військових, які чинили звірства в Бучі, знову повертають в Україну. Йдеться про 64-му мотострілецьку бригаду 35-ї загальновійськової армії РФ. Російське командування не проводитиме ротацію особового складу в цьому підрозділі та знову кидає його на передову. Станом на 4 квітня бригаду вивели з України в Білорусь, і вона перебувала поблизу міста Мозир. До 6 квітня військових доправлять з різницею до російського Білгорода. Після дводенного відпочинку їх планують повернути в Україну в одну з найгарячіших точок. Орієнтовно це буде Харківський напрямок. Російські окупанти влучили в цистерну з азотною кислотою в Рубіжному, повідомляє голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Людей просять не виходити з укриттів, а у приміщеннях закривати двері та вікна. Європейський Союз планує запровадити заборону імпорту вугілля з Росії та заборону